Обстріли у Чайківської громади. Вранці 10 травня російська армія застосовувала артилерію. В Миколаєві триває обстеження будинків, пошкоджених російськими обстрілами. В сезон нересту рибоохоронні патрулі перевіряють акваторії миколаївських річок. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, о 4:10 ранку 10 травня військові російської армії обстріляли акваторію Чайківської громади. Руйнувань та поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Повітряне командування «Південь» повідомило, що 9 травня ввечері на Миколаївщині сили повітряної оборони знищили російський розвідувальний безпілотник «Орлан-10». Працівники судової охорони чергують біля входу в центральний районний суд. На місці працюють підрозділи вибухотехнічної та кінологічної служб. Зранку надійшло анонімне повідомлення про замінування центрального районного суду міста Миколаєва. Було евакуйовано співробітників суду та відвідувачів. Наразі відповідні служби працюють на місці. Такі ж повідомлення надійшли і в інші районні суди, зокрема в Заводський. Получив суд зранку повідомлення на електронну пошту про те, що приміщення суду заміновано. Особа вимагала майже 500 тисяч гривень для того, щоб не привести до виконання свій такий намір. Але на теперішній час будівля суду перевірена і всі приступили до виконання своїх прямих обов'язків. Фактично ця інформація не підтвердилась. Не підтвердилась інформація про замінування і в Ленінському районному суді, повідомила командир 1-го взводу відділення 3-го взводу охорони 1-го підрозділу служби судової охорони у Миколаївській області Галина Гернаденко. Для роз'яснення ситуації кореспонденти із Суспільного надіслали запит Національній поліції. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Ірина Шитіл разом ще з 3 членами комісії в мікрорайоні Ракетне урочище обстежують будинки, пошкоджені внаслідок російських обстрілів 27 квітня 2023 року. Каже, для неї це вже буденна справа, адже займається нею майже рік – з серпня 2022-го. Так, розділили обов'язки, тобто я фіксую, Тимофій Володимирович фотографує, Анна Володимирівна, вона фіксує документи, а Тетяна Валеріївна, вона заміряє. Обстеження робиться для того, аби власник пошкодженого нерухомого майна міг отримати відповідний акт, який дозволить надалі претендувати на матеріальну допомогу, каже Ірина. Раніше люди отримували допомогу в Червоному Хресті, в гуманітарних штабах, благодійних фондах, от вікна їм скління виконували. Тобто така процедура. Цього разу обстежують будинок Ірини. Вікно вилетіло в колиску до дитинки, дитинки 7 місяців. Потім побачили, що фото лежить на ліжкові. От. Он кусок від, що це снаряд, чи ракета, що це, ми не розуміємося на цьому. От. Пошкоджений дах, пошкоджена газова мережа, от. Пошкоджені були гаражні ворота. Від прильотів постраждало і домогосподарство Вадима. От, ну, вирвано, ну, вже вон гвоздьом, ну, просто так, поки закріпили, от, бачите, все з м'ясом було вирвано. Ну, тут і лампочка розбита, от ця люстра теж розбита. От. Снаряд прошив наскрізь стіну літньої кухні, каже чоловік. Постраждав і гараж. Відновлювати пошкоджений дах на будинку допомагають знайомі. Черепицу вот, ну, перебираем, вот это вот подвезли, ну, черепицу, ну, подкупили, и, ну, хотим перебрать. На обстеження кожного будинку комісія витрачає до години, говорить її очільник, заступник начальника відділу інспекційної роботи державного будівельного контролю Тимофій Мазур. Управління здійснює обстеження об'єктів з 27 квітня 2023 року. Сьогодні близько 200 об'єктів вже обстежено. Наразі у нас працюють 3 інспектори. Аби провели обстеження нерухомого майна, його власник повинен звернутися до державного будівельного контролю з заявою в паперовій або електронній формі, каже голова комісії.
Другий крок – це внесення в план обстеження об'єктів. Третій крок – це безпосереднє саме обстеження об'єктів, яке здійснюється безпосередньо з представником або власником будинку. І четвертий крок – це вже складання акту. В Миколаєві внаслідок російських обстрілів пошкоджено або зруйновано орієнтовно 2,5 тисячі будинків, говорить перший заступник міського голови Віталій Луков. З приватного сектору частково по місту зруйновано або отримали пошкодження близько 1300 приватних будинків. І близько 100 будинків зруйновано повністю. 22 травня набуде чинності закон про компенсаційні виплати власникам постраждалих будинків від російської агресії, говорить посадовець. Місто Миколаїв готове до цього. Мало того, ми є частиною пілотного проєкту Кабінету міністрів щодо відпрацювання документації. Тобто ми надаємо в тому числі рекомендації певні Кабінету міністрів, які документи легко зібрати людям. Будемо розраховувати на те, що компенсаційні виплати від уряду розпочнуться орієнтовно на початку літа. І відповідний збір документів теж ми будемо робити. Станом на травень 2023 року обстеження тривають. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Катер заправлений, екіпаж з двох інспекторів відчалює від пірсу. Курс в бік Нової Одеси. Катер долає кілька миль. І на шляху трапляється човен промислових рибалок. Інспектори біля них швартуються, перевіряють дані. Як успіх? Член бригади Костянтин розповідає, що виловлювали. Ловим пузанкам спіймали на цей час. Яким знарядом лову? Невід. Невід пузанковий. Да, невід пузанковий. Зараз на човнах в акваторію можуть виходити тільки екоінспектори, водна поліція, рибоохорона, військові та рибалки-промисловики. Борт рушає далі. Інспектори вдивляються у ділянки під очеретом. Тут, на мілині, часто ставлять сітки, просто зайшовши в воду у спеціальних чоботах, розповів Олександр Сілецький. Часто поплавки від сіток маскують, говорить головний державний інспектор рибоохоронного патруля Олександр Сілецький. Іноді ховають в кувшинки, щоб для того, щоб їх замаскувати і не так було видно. Ну, опитним взглядом ми їх знаходимо. Річко 50, риба випускається в живому стані. Сітка вибрана, лежить на носі катера. Ще кілька миль. Огляд більш відкритої акваторії в бінокль. Інспектори помічають ще одне знаряддя лову. Браконьєри вибирають такі місця постановки своїх сіток, де не всякий раз заїде лодка, човен заїде, де болота, де риба заходить на нерест, такі куточки, де вода прогрівається лучше всього. В цій акваторії є наступні види риби. І карась, і короб, сом, лящ. Ну, вся річкова риба, яка є, вся знаходиться, є тарань, судак, вся знаходиться в річці Південний Бух. Інспектори відрізняють сітки промислових рибалок від браконьєрських. Промислові сітки, точні бути, обірковані стоять буйки або махалки, щоб видно було, що то промис. І спочатку сітки висить бірка, яка записана в додаток у журнал, що це є промислова, а не браконьєрська. Сітки браконьєри кріплять на каміння, штрикують у дно гілки, прив'язують до очерету, використовують як воріт типу кішка, які можна побачити на березі. На більшій глибині інспектори застосовують трал, розповів Олександр Щербина. Дуже ефективно. Ну, такий спосіб більше використовуємо на глибині, на мілководді, то і так сітки візуально видно, а це так по глибині, то ефективно. Що є у воді, все за це.
Рибоохоронні патрулі влаштовують і нічні рейди. На впійманих порушників очікує наступна процедура. Составляємо протоколи, які передаються в суд. А далі суд розглядає, виносить адмінштраф і ущерб за виловлену рибу. До прикладу, незаконно виловлений карась обійдеться у 1561 гривню, розповів Олександр Сілецький. На Миколаївщині весняно-літня нерестова заборона діє на Південному Бузі з 5 квітня до 5 червня, на Інгулі – з 1 квітня по 30 червня. Тобто зараз ловити рибу можна тільки однією вудкою з берега, сказав інспектор. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Волонтерка Ірина Ткаченко розповідає, ідея зібрати гроші на тренажер для пілотів виникла давно. Не знали, як втілити її в життя. Західні партнери кажуть на те, натякають нам на те, що навчання може тривати до 3 років. Для нас 3 роки – це забагато, я думаю, під час війни нам треба щось дуже таке, скажімо так, комплексне, інтенсивне. Тому ми вирішили, що ми можемо, в принципі, зібрати на тренажери. Які саме тренажери, не можу сказати, але вже багато працюємо над цим, тому що є люди, які нам готові їх надавати, є люди, які готові, в принципі, нам допомогти, які готові нам також, скажімо так, організувати цей простір, де будуть саме стояти наші тренажери, тому ось так і виникла ідея. Українські пілоти з позивним «Бомба» – один із перших льотчиків, які піднімали бойові літаки у повітря 24 лютого 2022 року, коли російські війська наносили удари по аеродромах. Офіцер розповідає, тренажери, які планують придбати миколаївські волонтери, допоможуть їм опанувати західні літаки, зокрема F-16. На мою думку, це 60%, 60-65%, тому що саме на землі, я маю на увазі саме теоретично, вивчаючи літак, ти вже як льотчик опановуєш ту половину тих знань, яка необхідна тобі в подальшому в польоті. А вже в польоті ти навчаєшся відчувати літак, ти вже знаєш, які цифри у тебе мають бути на приладах, яка швидкість, яка висота. Це має бути з землі, вже вкорінено з землі, саме з теоретичних знань. На тренажери для льотчиків волонтери збирають вперше, говорить Ірина Ткаченко. А зараз ми збираємо 200 тисяч. Це на тренажери. Чому 200 тисяч? Тому що в нас деякі деталі до цього тренажера вже є. Тобто ми, скажімо так, трошки економимо. Але насправді один тренажер коштує десь від 150 тисяч гривень і вище. Тобто, а ми збираємо на 2. Деякі деталі у нас вже є, тобто 100 тисяч на кожен. Збір грошей організували через соціальні мережі. Допомагають і волонтери з інших міст. Ми робили такі, скажімо так, акції, як задонатьте, отримайте також підпис від українського пілота, або задонатьте, отримайте там шеврон від українського пілота. Ця акція до сих пір діє, і вона нам дуже сильно в цьому допомогла. Також збираємо через мій блог, через поширення, тому що дуже багато друзів поширюють цю інформацію. Ця інформація, скажімо так, унікальна, ніхто такого не робив, і всім хочеться долучитись. До збору грошей на потреби Збройних сил України Ірина Ткаченко долучилась із початком повномасштабної війни. Жінка говорить, і надалі допомагатиме військовим, зокрема, повітряним силам. Якщо все ж таки західні партнери дадуть нам літаки, ми готові зробити все для того, щоб наші хлопці, скажімо так, на високому рівні виконували всі бойові задачі із усіма необхідними, скажімо так, облаштуваннями, які їм потрібні, ми на це зберемо гроші. Станом на 10 травня вдалося зібрати 110 тисяч гривень. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.